от ми отримали начебто політичну свободу, але ми не отримали політичну незалежність від олігархічних кланів, від якихось потоків, від корупційних державних інтересів, від олігархів і від цього іншого. І оце ключове питання. Ну, дуже просто, насправді, зараз перезагрузити країну. Ми могли це зробити ще в січні, ми могли це зробити місяць назад. А от зараз колеги говорять, що якщо ми зараз будемо шатати Яценюка, то начебто країна буде буксувати. Ми буксуємо вже рік, колеги. Ми реально буксуємо з цим урядом з січня, країна не розвивається, реформи не проводяться, реформи не просто пробуксовуються, вони заморожуються. От конкретно моя реформа, якою займаюся я, реформа державного управління, провалена цим урядом. Це об'єктивні міжнародні рейтинги, за які в тому числі ви говорите. У нас наша країна по реформі державних інституцій знаходиться на 130-му місці 140 країн світу, які проаналізовані. Ми поруч з Замбією і поруч з Нігерією за реформою виконавчої влади. Це прямий обов'язок Яценюка, прем'єр-міністра і уряду зробити реформу гілок виконавчої влади. Ось що ми приблизно досягли. Тому тут насправді, ну, для мене, як для молодої людини, я вже, ну, 3 тижні, я не бачу проблеми навіть. Мені здається, що все дуже просто. Яценюк не справився з керівництвом державою. Він має піти в відставку. Це було очевидно місяць тому, це очевидно зараз. Він керував державою. І тільки після того, як він піде в відставку, ми можемо говорити про нові правила і про нову людину. Тому що зараз, кого б ми не назвали, Народний фронт буде категорично проти. Це зрозуміло, да? У них там Яценюк, Яценюк і Яценюк. І вони тримаються за те, щоб зберегти, ну, свого лідера партії. Це нормально. Тому як тільки ми прибираємо Яценюка, як тільки у них немає більше варіантів, тут, до речі, я погоджуюсь з Сашком Боровиком, що, ну, Народний фронт має якийсь інстинкт самозбереження, мабуть, і, мабуть, не захоче йти на нові вибори, ну, принаймні, на це є сподівання. І тоді почнеться нормальна дискусія про нормального технічного прем'єра. Але я вважаю, що дискусія має бути не про прізвища, дискусія має бути про виконання коаліційної угоди, програми уряду, про конкретні реформи. Я готова сісти написати реформу державного управління, вона у нас є за всіма міжнародними стандартами, і у новий уряд візьме зобов'язання за півроку зробити перше, друге, третє, четверте. Все вперед. Ну, ми не можемо далі буксувати так, як ми це робимо. Все. Пожалуйста.